1 жовтня монети номіналом 1, 2 та 5 копійок перестають бути платіжним засобом в Україні. Обмін монет триватиме 3 роки, а до 30 вересня 2020 року їх буде зобов'язаний приймати будь-який банк України. Подивимося, що кажуть про такі зміни підприємці, економісти та звичайні громадяни. Житель Миколаєва Вадим Верба каже, копійки номіналом 1, 2 та 5 потрібно вже давно вилучити з обігу. Я вважаю, як всі, що потрібно вибирати. Я вважаю, що потрібно прибирати. Вони ніякої ролі вже не відіграють. Так як наш уряд довів державу до такого стану, що зараз вже 10 гривень нічого не варті. З чоловіком погоджується і жителька Миколаєва Марина Генріксен. Побоюються, що в магазинах відмовлятимуть приймати монети. Та якось все одно, просто їх перестануть приймати. Я вважаю, що великі супермаркети повинні приймати, а потім здавати їх в банк. В великих мережевих магазинах на сьогоднішній день монети номіналами 1 та 2 не користуються. П'ятьма – рідко. Але прийматимуть їх для розрахунків протягом визначеного законом терміну. На ціни в супермаркетах, наприклад, вилучення номіналів не вплине. Навпаки, спростить роботу касирів, говорить керуюча магазином Ірина Анохіна. Вилучення монет номіналом 1, 2 та 5 копійок з готівкою обігу ніяк не вплине на звичну роботу касирів торгової мережі. Запущена і діє до сьогоднішнього дня система з округленням підсумкової суми чеків на користь покупця. Як показала практика, відмова від обігу монет дрібного номіналу – хороше рішення. Обслуговування на касах відбувається набагато швидше. Значно зменшилася кількість конфліктних ситуацій, пов'язаних з відсутністю розмінної монети. Банкір Віталій Казимір говорить, що протягом року банк може перерахувати копійки на мобільний рахунок або на власні особисті картки, або на благодійність. Моя власна думка, чому це відбувається. От подивіться, ось одна копійочка, да, як вона виглядає. І у нас з'явилась один карбованець, да, 1 гривня. Дивіться. От. Ось 2 копійки. Ось 2 гривні. Тобто, ну, моя особиста думка, ми вже давно не бачимо ціни, де там 32 копійки, 31, тому це зайві витрати держави, які вони просто зникають, і ми переходимо на більш зручне розрахування. Що стосується для юридичних осіб, для приватних підприємців та юросіб, якщо у них є залишки дрібних номіналів готівки, то вони до 18 жовтня зможуть ці копійки внести на свої особисті рахунки. Торкнуться зміни і 25 копійок. Поки що ними можна буде розраховуватись, але поступово їх вилучатимуть. 25 копійок також є питання, значить, як зараз працюють банки. Ми чекаємо особистих розпоряджень Національного банку України, а на теперішній час комерційні банки приймають в касах відділення 25 копійок, але не видають. Економіст Андрій Зінченко говорить, боятися нічого, адже дрібна копійчина втратила розрахунковий сенс. І сьогодні фактично вона вже практично не використається людьми. Ми бачимо і у новинах, що там окремі там не дуже чемні водії транспортних засобів можуть навіть викинути національну грошову одиницю. Між тим, якщо зараз її прибрати з обігу, фактично ніхто на себе цього не відчує. Але зменшаться витрати Національного банку, зменшаться витрати банків, інкасаційні витрати і все таке інше. З 1 жовтня монети номіналом 1, 2 та 5 копійок припиняють обіг. 25 копійок поступово вилучатимуть. Паперові гроші номіналом 1 та 2 гривні вже замінюють на монети. На черзі обмін 5 та 10 гривень. З 25 жовтня цього року в банках з'явиться купюра номіналом 1000 гривень з Володимиром Вернадським на аверсі. Чому доцільність виведення з обігу монет та які ще зміни у номіналах гривні чекають на українців, запитаємо заступника голови Національного банку України Олега Чурія. Доброго вечора. Доброго вечора. Дійсно, Національний банк підготував зміни щодо монетного ряду, і ми вводимо мілкі монети з обігу. Справа в тому, що вони вже не несуть того навантаження, яке на них було раніше. Тобто ці монети вже рідко хто їм користується, їх купівельна спроможність не дуже велика. Тому ми започаткували проєкт минулого року щодо заміни мілких монет на монети більш високого номіналу.
Ми також запроваджуємо нову купюру 1000 гривень. Тобто все це ми будемо запроваджувати на протязі декількох років. Розпочнемо із монет дрібних, які вже з 1 жовтня перестають бути платіжним засобом в Україні. Чи, власне, йдеться про те, що потрібно упорядкувати номінальний ряд в Україні? Скільки номінальних так банкнот і монет є, і скільки має бути? Тобто, якщо ми порівнюємо з європейськими країнами, тобто, чи не забагато в нас гривень номіналом там в різні цифри? Ну, наскільки я пам'ятаю, у нас номінальний ряд складається з 22 монет та купюр. Якщо порівняти нашу країну з іншими країнами Європи або світу, то приблизно десь така картина і намальовується в інших країнах. Тобто підходи до номінального ряду, вони не дуже сильно відрізняються по країнам. Підходи, вони виходять з того, що є певна економічна доцільність використовувати, не використовувати якісь монети мілких номіналів, переходити на більш високі номінали. Це також виходить, рішення також виходить з об'єму готівкової валюти, також з об'єму безготівкових платежів, зручності використання. Ми розуміємо, наприклад, що для багатьох магазинів, сіток, які працюють з населенням, які продають продукти, їм досить таки складно працювати з цими монетами мілких номіналів. Крім того, ми бачимо тенденцію, що ці монети, вони залишаються на руках у населення, тобто вони вже майже не використовуються в обігу, тому, звісно, раціональне рішення було просто відмовитись від цих монет. Щодо цього округлення, так, у магазинах, коли ми щось зважуємо, тобто де ваги каси показують саме дрібні копійки, чи є якесь рішення офіційне, що треба заокруглювати, що ціни мають бути заокруглені, і це вже всі будуть переглядати свої цінники вже з 1 жовтня? Дійсно, ми розробили правила заокруглення. Вони виходять з того, що якщо ціна вказана в копійках, це менше 5 копійок, то заокруглюється до меншого числа. Якщо більше 5 копійок, то заокруглюється до більшого числа. Ну, це також буде зручно для магазинів, для людей, які купують товари в магазинах. Ми говорили про те на початку нашої програми, я анонсувала, що можна буде обміняти в будь-якому банку, до якого часу, і йшлося про 3 роки, але, тобто, поки що можна всюди, але не у всіх банках згодом можна буде їх обміняти, тому що, можливо, діти так мають в копілках ці копійки, і як зараз з ними бути, і що буде банк з ними робити? Ну, на протязі 3 років ці монети можна буде обміняти в на купюри більших номіналів в декількох комерційних банках. Це Райффайзенбанк Аваль, Ощадбанк та Приватбанк, а також в Національному банку. Комерційні банки, які отримують ці монети мілких номіналів, вони ці монети будуть передавати в Національний банк, а Національний банк буде розраховуватись з ним вже, напевно, в безготівковій формі. Тобто, таким чином ми будемо ці монети прибирати з обігу. Тому я хочу так запевнити, що діти, в яких зберігаються, скажімо, якісь монети заощадження в цих копілках, ну, вони зможуть їх використати і отримати за них гроші. Мова йшла ще про 25 копійок. Вони також будуть поступово виводитися з обігу, але є ще 10. Про них забули. 10 таки залишається, чи також згодом будуть виведені? 10 таки залишається, тому що в нас діє правило заокруглення до 10, тому 10, певно, воно буде досить таки широко використовуватись. В той же час монета 25 копійок, вона якраз не попадає в це заокруглення, тому вона буде виводитися з часом. Скільки зекономить держава на тому, що не буде продукувати вже монети такої малої номінальної вартості? І, в принципі, якщо ми можемо сказати, яка вартість, собівартість, так, чи однієї, чи 5 копійок, наскільки це недоцільно, щоб справді обґрунтувати такий крок Національного банку? Ну, я зараз не можу назвати цифри, вони не є публічними, але можу сказати, що проблема з монетами мілких номіналів була в тому, що їх вони обертались дуже повільно, тобто Національний банк видавав їх, населення їх отримувало, а назад вони вже не повертались в банківську систему. Тобто, по суті, у нас було один чи декілька оборотів і не більше.
А вартість виготовлення монет, вона також досить висока, тому економічно це вже було недоцільно робити. Тобто було економічно все-таки переходити на монети більшого номіналу. Пішлося про 90 мільйонів гривень щороку зможе зекономити держава на тому, що не буде продукувати монети такої малої номінальної вартості. Якщо ми говоримо про одну гривню як монета, одна і дві гривні, та купюра, що буде, яка перспектива, чи тепер ми переходимо лише на монети? Так, ми поступово переходимо на монети, купюри вони будуть поступово вилучатись з обігу. Тобто ви вже їх не будете друкувати? Ні, тобто ми будемо переходити на монети. Монети у нас є на монетному дворі обладнання для виготовлення монет такого номіналу. Тобто зараз вони друкуються і карбуються. І ми вважаємо, що є певні нарікання на розмір цих монет, але тут виходить справа в собівартості, тобто чим менше монета, тим менше собівартість, тим менше витрати держави, Національного банку на виготовлення таких монет, тим більше ми зекономимо коштів для бюджету. І ви вже говорили про те, що в нас буде купюра розміром номіналом у 1000 гривень. Це найвищий номінал наразі в Україні. Коли востаннє запроваджували найвищий номінал, так, це 500 зараз наразі гривень, якою тоді була мінімальна заробітна плата, щоб ми могли десь порівняти необхідність і саме на часі такий великий номінал в 1000 гривень. От якраз в мене є зразок купюри 1000 гривень, випадково абсолютно в мене в гаманці. Тобто от він, воно такий, дуже схоже на чимось на євро, трішки менше, напевно, розміром. Ну, можу дати. Дякую. Будь ласка. На жаль, зразок. Зразок. Поки що цією купюрою неможливо розрахуватись, там написано дійсно зразок, але з кінця цього місяця ми вже випустимо в обіг ці купюри. Ми вже надрукували ці купюри тиражем в 500 тисяч, тобто загалом буде надрукована купюр на загальною вартістю 5 мільярдів. Який це відсоток серед? Це відсоток, це небагато, тому що загалом в Україні обертається купюр на загальну вартість 380 мільярдів, тобто 5 мільярдів це становить десь 1,5%, це не досить таки великий об'єм, але я хочу наголосити, що це не є емісія в цьому сенсі, це не є друкування як нових грошей, це по суті заміна одних грошей на інші. Тобто менше 500-ок не друкують, більше? Так, ми будемо забирати, наприклад, там купюри менших номіналів, виводити з обігу, або банки будуть купувати купюри номіналом 1000 гривень шляхом безготівкового розрахунку. Тобто більше грошей не стає, просто одні гроші заміняються іншими. Скільки часу минуло від останнього випуску найбільшої номіналом купюри? Останній раз купюра номінальної вартості 500 гривень була випущена у 2006 році. З того часу пройшло досить таки багато часу. Змінилися економічні умови, змінилися об'єми готівкової гривні в обігу, змінилися об'єми безготівкових розрахунків. Тобто помінялася економіка, помінялася купівельна власність, вартість також грошей. Тому згідно економічних розрахунків було доцільно вже випускати купюру нового номіналу 1000 гривень. Ступені захисту, чи вони більш ретельніші, ніж на інших банкнотах, тому що все-таки найбільша номінальна вартість 1000 гривень? Ступені захисту там дуже високі. Ми закупаємо сучасні технології для друкування грошей. До речі, в нас є банкнота «Монетний двір», який ми друкуємо ці гроші самі, але дуже багато систем захисту, вони є імпортовані, ми їх купуємо, це новітні розробки. Частину систем захисту ми самі розробили, ми їх самі використовуємо. Тобто з точки зору захисту цієї банкноти, то я хотів би сказати, що це один з найвищих рівнів у світі.
Ну, все-таки ви кажете, що кількість грошей не збільшиться, тому що є так десь заміна одних купюр на інші, але все-таки навіть психологічну таку може паніку спровокувати те, що є вже 1000 гривень, люди почнуть розуміти, що так, чи девальвація, чи, можливо, загроза інфляції, скуповувати іноземну валюту, яка на зараз, до речі, дуже вигідна для того, щоб її купувати, так? Чи не бачите ви загрози в тому, що от 1000 гривень у нас вже буде на ринку? Ну, ми не бачимо загрози, тим більше, що перший тираж цієї банкноти, він досить таки обмежений. Як я сказав, це складає трішки більше 1.5% від загальної вартості грошей, тому ми не думаємо, що це буде якийсь... Тобто про девальвацію, зростання інфляції це зовсім... Ні в коєму разі. Це просто буде зручно використовувати в розрахунках, тобто одною купюрою можна буде розрахуватись там за якийсь товар. Але, знову ж таки, в нас є дієпроєкт і так званий кешлес, тобто проєкт безготівкових розрахунків, і ми будемо вітати, якщо населення буде більше розраховуватись картками, якимись електронними засобами розрахунків. І, до речі, ми бачимо ці тенденції, вони досить таки активні в Україні. У нас щороку значно зростає кількість безготівкових розрахунків. Але, звісно, це не виключає використання і паперових грошей. Ну, власне, дозволю собі сьогодні відійти від нашої основної теми, тому що не кожного дня ми можемо спілкуватися з заступником голови Національного банку України. Є ще кілька тем, які хвилюють зараз населення. Це, в першу чергу, також курс долара, який ми вже щойно зачепили, тому що за останні кілька років, тобто, ну, в принципі, на значно, так можемо сказати, впав курс 24 гривні і 36 копійок, якщо я не помиляюся, на сьогодні. І знову ж таки, щодня є коливання, і, в принципі, на 13% з початку року впав курс. І якщо українці мають 100 доларів, то на 360 гривень вони збідніли, якщо перевести зараз ці гроші в гривні. Здавалось би, що коли гривня міцніє, то це добре для економіки країни, але те, що ціни поки що не падають, тобто ми не відчули того, що гривня стала стабільнішою. Чому, на вашу думку, так відбувається? І, в принципі, які тенденції щодо реагування ринку на падіння курсу валюти? Ну, тут з якої сторони дивитись, падіння чи рост? Тобто це дійсно падіння курсу іноземної валюти по відношенню до національної валюти. Але ми бачимо дуже позитивні тенденції стосовно зменшення інфляції, це зменшення рівня цін. Наш прогноз на цей рік – це 6% приблизно інфляції за цілий рік. Ні, інфляція – це ріст цін, але якщо порівняти з минулими роками, в нас ріст цін був набагато вищий. Минулого року це було десь приблизно 9%, до цього там 12,5%, а під час кризи в нас інфляція досягала більше 40%. Тому ми бачимо постійний так званий дезінфляційний тренд, тобто ріст цін він зменшується. Ми прогнозуємо, що наступного року інфляція знизиться до приблизно 5%, тобто у нас наша ціль – це 5 плюс-мінус 1%, це рівень цін, який відповідає рівню цін для країн, що розвиваються, тому що ціни ще в нас не піднялись до того рівня, який є, наприклад, там в європейських країнах. Тому це позитивні тенденції і, безумовно, ріст курсу гривні, він сприяє тому, що ціни, вони ростуть дуже повільно, а в деяких випадках і падають. Стосовно того, що не всі ціни падають, як нам би хотілося, тут є насправді багато питань до антимонопольного комітету, тому що ми бачимо, що на певних ринках є певні цінові змови, і тут антимонопольний комітет він повинен більш ефективно використовувати свої можливості для того, щоб унеможливити такі змови. Крім того, ну, напевно, всі звикли до якоїсь сезонних коливань гривні. Цього року сезонні коливання були не настільки виражені, тобто у нас не було поки періоду ослаблення гривні, хоча, ну, курс плаваючий, він відповідає ринковим умовам і він, по суті, є результатом якоїсь попиту і пропозиції. Тобто ми не, як Національний банк, ми не встановлюємо, у нас немає якогось рівня
курсу гривні до іноземних валют ми не тримаємо якось рівня, як це було раніше. Ми відійшли від політики фіксованого курсу, перейшли до плаваючого курсоутворення, де курсоутворення відбувається на ринкових умовах. Ну, це такі основні причини, те, що 13% від початку року – це великий показник, тобто це суттєве, ну, скажімо, не падіння вже долара, давайте зміцнення гривні будемо називати. Ну, це суттєве зміцнення гривні, але, знову ж таки, курс, він плаваючий. Діяло багато факторів, які сприяли зміцненню гривні. Це, насправді, і ріст експорту. У нас в цьому році експорт росте швидше, ніж імпорт. Експорт у нас з початку року виріс більше, ніж на 8%, імпорт десь приблизно на 6%. Тобто ми бачимо цю позитивну тенденцію. Також ми бачимо ситуацію з тим, що українські цінні папери, вони стають привабливими для іноземних інвесторів. Вони активно інвестують, перш за все, в державні цінні папери, які випускає Міністерство фінансів. Міністерство фінансів має можливість фінансувати дефіцит бюджету в національній валюті, а не в іноземній валюті. Ну, а як результат ми маємо певне зміцнення гривні. Тобто це все природне, це все ринкове. Тобто, які зараз можуть бути передумови ще до більш стрімкішого зростання і зміцнення гривні? Чи, в принципі, поки що ситуація може бути такою, як і я розумію, що прогнозування і так якісь такі не, дуже невдячні справи, взагалі гроші люблять тишу, але, в принципі, з того, як можна оцінити ринок, що відбувається? Тобто, що ми бачимо вже ту критичну межу, яка вже має бути, чи все-таки буде наближено до того рівня, що закладено в бюджеті? Ну, рівень, який закладений в бюджеті, не є для нас ціллю, тому що у нас плаваючі курсоутворення. Ну, але показник, на який орієнтуються, непевно, так? Ну, орієнтуються на різні показники, тому що в цьому році особливо прогнози дуже сильно різняться. Насправді, в режимі плаваючого курсоутворення прогнозування стає досить таки складною наукою. От тому ми рекомендуємо не прогнозувати, а ми, якщо необхідно, якщо є певні ризики, то ми рекомендуємо українським компаніям хеджувати свої валютні ризики. На сьогодні Національний банк дозволив практично всі інструменти хеджування, тому українські компанії в разі необхідності можуть активно використовувати ці інструменти. Якщо ми говоримо про громадян, які мають заощадження, так, і всі завжди беруть приклад з банкірів, з урядовців, з керівників, в якій валюті представники, керівники Нацбанку тримають свої заощадження, що би ви рекомендували? Ну, я не хочу відповідати на це питання, тому що, ну, знаєте, в мене є дуже багато, що називається, інсайдерської інформації, і я не намагаюся її використовувати. У мене структура моїх заощаджень, вона така, як була там 5 років тому, коли я прийшов в Національний банк, я намагався її не міняти, тому що, ну, в мене є певна інформація, і, напевно, некоректно було б її використовувати. Але все-таки політика Національного банку, вона направлена на те, щоб національна валюта, гривня, вона була повноцінним інструментом для заощаджень, повноцінним інструментом для як засіб платежу. Тому і вся наша політика направлена на підвищення ролі гривні в економіці України. І насправді от та жорстка монетарна політика, яку ми проводимо, політика високих відсоткових ставок по національній валюті, вона якраз сприяє поверненню довіри до національної валюти. І ще одне питання, яке також на вистах багатьох українців та жителів нашої області, що буде з Приватбанком? Якщо у вас є, можливо, найновіші дані або розглянути будь-які сценарії за кожних умов, які могли би скластися, так? І, власне, чим Національний банк, чи фонд гарантування вкладів, чи держава в цілому може сказати, що все буде добре за будь-яких умов, так? Що, чи приватизують, чи віддадуть борг, чи ще якийсь інший варіант? Ну, ми вважаємо, що на сьогодні Міністерство фінансів, як власник Приватбанку, Національний банк, як регулятор банківського ринку, а також сам Приватбанк, він знаходиться в сотнях судових процесів з колишніми власниками. Там процеси вони стосуються, зокрема, повернення тих кредитів, які були видані інсайдерам.
судові процеси стосовно того, що держава внесла в капітал банку 5,5 мільярдів доларів, які були виведені з цього банку. Тобто це є та боргове навантаження майже на кожного громадянина України, тому що держава вимушена була спасати неплатоспроможний банк. Це буквально десь 3 чи більше тисяч гривень на кожного громадянина. Тому ми вважаємо, що держава повинна відстоювати свої інтереси, а Національний банк, ми, перш за все, зацікавлені в фінансовій стабільності. Ми дійсно, банк має надвелике значення для фінансової системи. Це найбільший банк України. Доля там, наприклад, вкладів громадян перевищує 30%. Банк є лідером по безготівковим розрахункам, картками, це більше 50% чи 60% всіх розрахунків в Україні відбувається з допомогою інструментів, які випущені Приватбанком. Тому цей банк, він системно важливий. І Національний банк та Міністерство фінансів готові до різних сценаріїв, але головне для Національного банку – це зберегти фінансову стабільність, головне – зберегти заощадження громадян, які є в цьому банку. Тобто за будь-яких умов, як би не склалося, ми повинні розуміти, що не треба бігти в банк, забирати свої вклади, тому що є регулятор, який зреагує на будь-яку ситуацію. В принципі, у нас є держава, фонд гарантування вкладів, який, в принципі, гарантує безпеку наших вкладів. Ну, ми стоїмо на захисті інтересів держави, ми стоїмо на захисті інтересів вкладників. Я вам дуже дякую за розмову і нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з заступником голови Національного банку України. Ми говорили про те, що з 1 жовтня монети 1, 2 та 5 копійок вже не є платіжним засобом в Україні. З 25 жовтня будемо тримати в руках та в гаманцях купюри номіналом у 1000 гривень. Власне, говорили, що з курсом долара та що з Приватбанком. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.